Зараз із нами на зв'язку народний депутат України, заступник голови парламентського комітету у закордонних справах Ігор Гузь. Пане Ігорю, раді вас вітати. Доброго дня. І вам доброго. Отже, чого очікувати нашій державі з нашими проблемами від результатів виборів у Сполучених Штатах? Чи стане щось інакше, чи стане краще? Ну, перше, не треба лити крокодилі чи сльози. Друге, Трамп – представник республіканської партії. Партії Рейгана, обох Бушів, яструбів, будемо казати, американської політики. І серед естеблішменту республіканців тисячі людей підтримували і підтримують Україну. Те, що Трампа збаламутив Манафорт і там декілька радників по Україні, це треба виправляти. І тому не треба, ще раз скажу, доленьки гнути, як кажуть, треба починати діяти. Українська діаспора, наші друзі в Європі, хто буде в республіканській адміністрації Трампа, хто буде держсекретарем, нам треба шукати виходи, застосовувати весь можливий арсенал, аби налаштувати Трампа на проукраїнську позицію. Тому що Трамп – кандидат в президенти і Трамп – президент – це дві великі різниці. Тому нам треба діяти активно. А далі ми подивимося, що, як, які будуть перші кроки. Ну, але ще раз скажу, в республіканській партії якраз переважають люди, які в міжнародній політиці займають, на відміну від демократів, прихильників Обами і Хіларі, Клінтон, дуже жорстку категоричну позицію, в тому числі до Росії, до міжнародної політики. А скажіть взагалі, як швидко можна очікувати зміни позиції Сполучених Штатів щодо українського питання, безпосередньо санкцій проти Росії, і чи достатньо буде от позиції однієї особи у владі? Думаю, що якраз американська політика побудована не на одній особі. Це дуже складний механізм, особливо в міжнародній політиці, і він різко не буде змінюватися. Тому важливо, хто займе посаду держсекретаря, хто буде вести міжнародну політику у команді Дональда Трампа. І я думаю, що це буде до Нового року відомо і зрозуміло. Більше того, важливий фактор, що поряд з виборами президента йшли вибори до Сенату і до Конгресу. І там також перемогли і до Сенату, і до Конгресу республіканці. Тобто фактично буде зелене світло для Трампа, тому що ніхто не буде блокувати безпосередньо в Сенаті і Конгресі його ініціативи. Тому Україні, українському МЗС, президенту Порошенку, всім нам треба починати активно діяти і пробувати впливати на майбутній зовнішньополітичний вектор Сполучених Штатів в контексті України.